В той час, як більшість з нас думає про наше сьогодні, окремі українці націлені думками і планами на майбутнє, аж на кілька поколінь вперед. Зокрема, йдеться про ініціаторів створення Коростенського міського центру «Завтра», завдання якого – визначення природних здібностей у дітей та молоді. Такий центр створено в рамках національної програми Всеукраїнського руху «Завтра». Представник руху Олександр Чоботенко під час промови на урочистостях наголосив на двох досить важливих для усвідомлення речах. Перша – Україна – нація технічного мислення і завжди була на передових позиціях в світі за рівнем сукупного національного інтелекту. Друга – аби не втратити такий авторитет назавжди, сьогодні просто необхідно вкладати сили, гроші в підростаюче покоління. Цілком очевидна річ, як і та, що більшість з нас не знає, в якому напрямку йти. За статистикою, майже 90% старшокласників не визначились з майбутньою спеціальністю. Саме для визначеності напрямку розвитку дитини, підлітка чи молодої людини, за словами пана Чоботенка, створюються в містах України подібні центри. На наше глибоке переконання, Україна має всі шанси сьогодні, створивши індустрію відтворення інтелекту, стати отим центром винахідництва, центром інтелектуальної та технічної творчості, яким Україна була у тому ж Радянському Союзі. І сьогодні для того, щоб вийти на цей шлях, щоб стати потужною, незалежною державою, багатою і процвітаючою, необхідно, щоб у нас в країні була величезна кількість розумних, талановитих людей. Талант є у кожної людини. Іскра Божа є в кожній дитині. І найголовніше сьогодні – це віднайти цю Божу іскру. Якщо ми зараз не створимо оту індустрію відтворення інтелекту, то України просто не буде. Тому те, що зараз робиться, це, по праву можна казати, історична подія. Через 10 років, повірте, про це будуть говорити в школах. Імена цих людей, які сьогодні частинку свого життя вкладають у створення таких центрів, воно буде записане червоними нитками. Червоними літерами. Це буде. Це сьогодні, можливо, мало хтось повірить. Але так воно буде, згадаєте моє слово. Привітав присутніх і апріорі усіх коростенців з відкриттям подібного центру міський голова Володимир Москаленко, зазначивши, що тепер шансів на те, що ми матимемо освічену, високопрофесійну і інтелектуальну молодь іще більше. Ми вже сьогодні повинні визначатися, яким чином будемо розвивати, якщо у глобальному плані, нашу державу, а ще конкретно наших дітей, куди вони підуть, ким вони стануть, як вони працювати, яка їх доля чекає і все таке інше. І тому сама ідея дуже цікава. Я думаю, що ми нарешті відійдемо від тих фахів економістів, юристів, екологів, які потім дуже важко в цій практичному житті влаштовуються, а підемо по шляху, щоб виявити, який є талант. Ми всі розуміємо, що всі люди талановиті, але саме головне виявити оте направлення для того, щоб в першу чергу себе реалізувати, а потім і всі-всі амбіції, які є у нас, які є в нашого міста, нашої держави. І я щиро вдячний організаторам, що саме ми сьогодні це відкриваємо. І думаю, ми оцінимо по-доброму, особливо батьки, особливо мами. Я пап менше бачу, а мами у нас такі завзяті. Коростенки, деревлянки, які воюють за своїх дітей і хочуть їм добра і розвитку нормально і гарно. Допоки присутні на відкритті діти випускали в небо свої мрії, написані на папірцях і наклеєні на повітряні кульки, ми вирішили поспілкуватися з людиною, яка взяла на себе фінансування проєкту – бізнесменом Євгеном Герасимчуком. В цьому проєкті ви виступили в ролі мецената, це правда? Так, саме так. Я повністю підтримую цей проєкт від початку, від відкриття. І на протязі кожного місяця цей проєкт буде довготривалим, який я планую фінансувати самостійно. Ну, це все ж таки суттєве фінансове навантаження. Паралельно з центром «Завтра» існує фонд благодійний, який також називається «Завтра». Він відкривається паралельно з центрами. В даний момент у нас підписуються документи.
згідно створення фонду, я є його засновником, і ми будемо просити надавати можливість всім підприємствам великим славного міста Коростеня, для того, щоб вони прийняли участь і чим зможуть, допоможуть. Я буду фінансувати в тому ракурсі, який прописано там на декілька років. Але якщо у нас є ідеї, додатково залучати додаткові програми, виїзні якісь програми. На це потрібні додаткові кошти, і ми з радістю будемо пропонувати. І якщо такі будуть надходити, то діяльність нашого центру вона буде трошки ширшою, ніж то, що планується і буде в даний момент. Я хочу, і може колись це відео в Ютубі хтось побачить. Я хочу, щоб саме діти і діти моїх дітей, вони змінили нашу країну на краще. За допомогою таких центрів воно може бути. Тому що я читав вислови людей, для того, щоб стати космонавтом, потрібно вчитись на космонавта. Для того, щоб стати лікарем, потрібно вчитись на лікаря. А для того, щоб змінити нашу країну, нас ніхто не вчить. Тому саме за допомогою психологічних аспектів ми можемо допомогти, ми можемо змінити нашу країну, якщо ми будемо закладати фундамент в наших дітей, наших дітей. Саме в цьому ми можемо змінити щось. Психолог проєкту Наталія Брадіхіна зазначила, що до центру можуть звертатися батьки дітей будь-якого віку, аби дитина змогла відповісти на питання тестів. Вона з допомогою тестування визначить здібності дитини і надасть рекомендації по розвитку. Наш центр розрахований на надання послуг дітям та молоді, тобто і старшокласники можуть приходити. Особливо це для них теж дуже актуально, оскільки вони обирають професію і свій життєвий шлях. Тобто на старшу вікову категорію теж розраховано. Я так розумію, що це не лише пройти тестування і все. Якась ще буде надаватися допомога? Так, звичайно, буде проводитись відразу обробка результатів, і батькам будуть надані консультації з приводу того, що далі робити з дитиною, з її здібностями. Відтепер центр «Завтра» працює за адресою вулиця Грушевського, 26, приміщення готелю «Коростень» на офісному поверсі, кімната номер 406. Тут немає поняття кабінетів, розкошів. В царстві лаконічності і мінімалізму керує наша землячка Наталя Шумська. Саме вона взяла на себе основний тягар по пошуках приміщення та вирішенню інших організаційних питань. До того ж, вільний від іншої роботи час. Я знаю, що ви працювали ще, тобто маєте ще одну роботу. Як взагалі довелося справлятися? Коли є бажання, тоді знаходяться і сили. І тим більше, що зараз літо, пора відпусків, то я грамотно постаралася розподілити свій робочий час, щоб це не пошкодило ні роботі, і якось ефективно використати свою відпустку, тим більше, що на море зараз їхати, коли в державі така ситуація, не зовсім доцільно. Тому я в період своєї відпустки зайнялася щільно створенням центру. Чи означає це, що коли закінчиться ваша відпустка, ви залишите на призволяще цей центр? Ні. На призволяще не залишу ніколи, тому що я дійсно вірю в центр і вірю в те, що він буде допомагати людям. В Коростені відбулося не перше в Україні відкриття подібних центрів. І, як зазначив ідейний натхненник і координатор руху «Завтра» Олександр Чоботенко, моральні бонуси вже сипляться на організаторів і спонсорів, мов з рогу достатку. Кожна дитина, яка відкрила свій талант, розкрила здібності – це в майбутньому щаслива, гармонійна, успішна, а головне – корисна для суспільства людина. А нині – просто дитина, в очах якої світиться щастя. Коростенський центр «Завтра» чекає на своїх юних клієнтів, аби природні здібності і таланти не були прикро поховані назавжди під чужими мріями і модними віюваннями.